Ви знаєте, що спільного між дитиною і вченим зі світовим ім'ям? Намір. Те саме нестримне, первісне бажання розібрати нову іграшку на деталі, щоб нарешті зрозуміти, як вона влаштована всередині. Що там під блискучою обгорткою? Що змушує цей механізм працювати? Різниця лише в масштабах. У вчених іграшка розміром із Всесвіт, а їхній ігровий майданчик закопаний на 100 метрів під землю на кордоні двох країн. Ми побудували Вавилонську вежу навпаки. Замість того, щоб тягнутися до небес, ми зарилися вглиб, заковані в залізо та магніти під швейцарськими Альпами. Розділ 1. Жива порожнеча. 27 кілометрів ідеального кола. Навіщо ми це робимо? Ми хочемо відтворити мить народження Всесвіту. Ми хочемо побачити перший спалах творіння. Але чи впевнені ми, що знаємо, як його зупинити, якщо вогонь вийде з-під контролю? Ласкаво просимо всередину найскладнішої машини в історії людства. Великий адронний колайдер. Це не просто тунель. Це герметична капсула, де ми намагаємося перехитрити саму природу. Ви бачите ці труби? Вони здаються мертвими. Ви бачите цей нескінченний ряд надпровідних магнітів, що йдуть за горизонт. Вони здаються непорушними, але всередині них панує те, що ми звикли називати ніщо. Вакуум. Для звичайної людини вакуум – це відсутність. Порожня сцена – склянка, з якої випили все повітря. Місце, де немає жодного атома, жодного подиху, жодної молекули. Ми звикли думати, що якщо прибрати з простору всю матерію, там не залишиться нічого. Але сучасна фізика каже нам: ви помиляєтесь. Порожнечі не існує. Те, що ми називаємо вакуумом всередині труб колайдера, це не порожня порожнеча. Це сплячий океан енергії. Це низькоенергетичне поле, яке тільки чекає свого моменту. Уявіть собі поверхню океану в абсолютно безвітряну ніч. Вона здається неживою. Вона здається нерухомою, як дзеркало. Ви дивитесь на неї і бачите лише чорну гладь. Ви можете подумати, що там нічого немає, але це ілюзія. Під цією поверхнею прихована колосальна маса, тиск і рух. Вода нікуди не зникла, вона просто заспокоїлася, вона чекає на перший поштовх. Вакуум – це і є ця вода. Це фундамент Всесвіту, який перебуває в режимі очікування. Це мінімальний стан енергії, з якого, як із пластиліну, можна виліпити все. Від зірок до вашої власної свідомості. Але щоб працювати з цією живою порожнечею, ми повинні створити умови, яких не існує навіть у відкритому космосі. Ми повинні стати холоднішими за сам темний космос. Подивіться на термометри колайдера. Цифри на них змушують кров холонути. Мінус 271,3 градуси за Цельсієм. Це температура рідкого гелію, який циркулює всередині цієї гігантської машини. Уявіть собі, в найтемнішому куточку нашого Всесвіту, між галактиками, де не бувало сонячного світла, температура вища, ніж тут, під вашими ногами.
Ми створили найхолодніше місце в космосі прямо в серці Європи. Навіщо нам цей холод? Це необхідність. На таких наднизьких температурах залізо і мідь змінюють свою природу. Вони стають надпровідниками. Електричний струм починає текти крізь них без жодного опору. Він не зустрічає перешкод, він не втрачає сили, він стає вічним потоком, що породжує магнітні поля неймовірної потужності. Тільки такі поля, міцніші за будь-який сталевий ланцюг, здатні втримати промені протонів, що мчать у порожнечі на швидкості, що межує з межею реальності. Ми остудили наш океан енергії, щоб він став ідеальним дзеркалом. Ми викачали все повітря, щоб протони не зустрічали жодної перешкоди. А тепер ми готуємося кинути в цей океан наш перший камінь. Ми збираємося розігнати матерію до Швидкості світла. і вдарити нею по цій порожнечі. Ви знаєте, що стається, коли ви вдаряєте по воді? З'являються хвилі і летять бризки. Коли ми вдаряємо по вакууму, з'являються частинки. Те, що ми бачимо на моніторах після зіткнення, це не уламки протонів, це позбурення того самого невидимого океану енергії. Матерія – це лише піна на гребені хвилі, що виникла з порожнечі. Ми – діти, які стоять на березі цієї космічної безодні і кидають в неї каміння, щоб подивитися, які чудовиська піднімуться з глибин. Ми побудували цей 27-кілометровий майданчик, щоб довести собі, світ навколо нас – це лише брижі на поверхні невидимого океану. І ми не зупинимося, поки не дізнаємося, наскільки глибока ця вода і що в ній ще може існувати. Але чи готові ми до того, що знайдемо там щось таке, що за нашими прогнозами не мало бути? Розділ 2. Алхімія катастрофи. Ми створили ідеальну тишу і неймовірний холод. Тепер настав час порушити цей спокій. Ми беремо протони, крихітні позитивно заряджені ядра атомів водню. Для нас це просто назва в підручнику, але для Всесвіту це первісна цегла матерії. І ми збираємося змусити цю цеглу танцювати під нашу сопілку. Спочатку вони рухаються повільно, але з кожним колом магніти штовхають їх усе сильніше, енергія зростає, свист переходить у невидимий крик. 11 тисяч разів, 11 тисяч повних обертів по 27-кілометровому колу за одну єдину секунду. Це швидкість, яку неможливо осягнути людським розумом. Це 99,9% від швидкості світла. Протони мчать у протилежних напрямках у паралельних трубах, наче два розлючені потоки, що чекають моменту зустрічі. Це справжнє безумство точності. Уявіть собі, що ви берете дві тонкі швейні голки і вистрілюєте їх з різних кінців Атлантичного океану. І ці голки мають зіткнутися вушками десь посередині, у повній темряві, на швидкості, що межує з межею реальності. І ось вони зустрічаються. У точках перетину труб, де стоять гігантські детектори, ці багатоповерхові храми з датчиків і дротів, стається катастрофа. Але це не звичайна аварія, це алхімія чистої енергії. В нашому повсякденному світі ми звикли до логіки збереження речей. Якщо ви розіб'єте вазу, ви отримаєте уламки вази. Уявіть собі два гоночні боліди Формули-1. Вони мчать назустріч один одному і стикаються лоб в лоб.
За законами нашого світу ви маєте побачити розкидані колеса, уламки вуглепластику та розірваний метал. Але в колайдері діють закони іншого порядку. Там, у точці удару, де температура в 100 тисяч разів перевищує температуру в центрі Сонця, реальність вибухає. З місця аварії цих двох болідів раптом вилітають поїзди, величезні пасажирські літаки, океанські лайнери. Це звучить як безумство, як абсурдний сон, але це те, що спостерігають фізики кожну секунду. Зіткнення настільки потужне, що чиста енергія руху, енергія самого зіткнення матеріалізується. Вона стає плоттю, вона стає масою. Частинки, які народжуються в цьому квантовому вогні, за своєю масою в десятки, у сотні разів перевищують вагу самих протонів, що врізалися один в одного. Ви взяли дві піщинки, вдарили їх і отримали гору піску. Це нагадує сварку у звичайній родині. Уявіть чоловіка і жінку. Вони живуть разом роками, і десь глибоко всередині, у вакуумі їхніх стосунків, накопичується прихована напруга. І ось привід знайдено. Немита тарілка, випадкове кинуте на ходу слово, дрібниця, вага якої 0. Але в момент зіткнення ці двоє вихлюстують один на одного все, усі образи десятирічної давнини, усей накопичений негатив, усі несказані слова. З маленької іскри народжується вибух, який за своїм масштабом не має нічого спільного з початковою причиною. З однієї тарілки народжується катастрофа, що руйнує стіни. Протони – це ті самі чоловік і жінка. Вони несуть у собі енергію всього Всесвіту, заковану в крихітний об'єм. І коли ми змушуємо їх зчепитися в цій фінальній сварці, вони виказують нам усе. Вони вивертають на виворіт саму структуру простору. Вони звільняють частинки, які не існували в нашому світі мільярдів років, з моменту самого Великого Вибуху. Маса цих нових частинок – це і є той самий накопичений негатив Всесвіту, енергія, яка вирішила стати матерією. Ми стоїмо біля моніторів і дивимося на ці уламки, на ці поїзди і літаки, що народилися від аварії болідів. Ми намагаємося прочитати цю оповідь хаосу, намагаємося зрозуміти, яку саме таємницю приховував вакуум, поки ми не змусили його здригнутися від цього страшного удару. В цьому пеклі, серед літаків, що народилися з аварії болідів, ми шукаємо лише одну відповідь, один єдиний підпис – автора. Щось, що пояснить, чому енергія взагалі хоче ставати масою, що змушує уламки набувати форми і ваги. Ми наближаємося до серця ігранки, до головного секрету її архітектора. Розділ 3. Частинка Бога та фундамент буття. Серед уламків гоночних болідів, серед літаків і поїздів, що народилися з хаосу зіткнень, ми шукаємо один єдиний підпис. Маленький сплеск на графіку, який вартий мільярдів доларів і десятиліть очікування. У 2012 році ця машина нарешті видала свій головний секрет. Світ занімів. Ми знайшли те, що журналісти охрестили частинкою Бога. Бозон Гіггса. Чому така релігійна назва для згустку енергії, який живе лише крихітну частку секунди, перш ніж розпастися? Тому що без цього згустку Всесвіту не існувало б.
принаймні такого, у якому ми можемо дихати, кохати чи навіть просто бути. Уявіть собі, що ви тримаєте в руках ложку. Вона важка. Ви відчуваєте її вагу. Ви звикли думати, що ця вага – це внутрішня властивість заліза. Що бути важким – це вроджена якість матерії. Але це ще одна ілюзія. Фізика каже нам, у самій своїй основі частинки не мають маси, вони невагомі, вони лише порожні оболонки, примари, що мчать крізь простір. Але тоді чому ми не розлітаємося? Що змушує нас прилипати до цієї реальності? Відповідь ховається в невидимому океані, який пронизує все буття. Поле Гіггса. Щоб зрозуміти, як саме народжується ваша вага, не потрібно бути математиком. Достатньо уявити собі звичайну муху. Уявіть, що ця муха мчить крізь сонячну кімнату. Вона легка, майже безмасова. Вона не відчуває опору повітря, вона маневрує з неймовірною швидкістю. Для неї не існує поняття «важко». Вона – це чиста швидкість, легка, як подих літа. У цьому стані вона подібна до первісної частинки Всесвіту, невагома примара, що не має ціни. А тепер уявіть, що весь простір цієї кімнати миттєво перетворюється на густий, в'язкий золотий мед. Муха все ще намагається летіти. Вона відчайдушно маше крилами, але кожен рух тепер вимагає колосальних зусиль. Мед обволокує її лапки, липне до крил, сковує кожну клітину її тіла. Вона змушена боротися з середовищем, у якому опинилася. Саме в цю мить, у момент цієї боротьби, народжується її маса. Муха стала важкою не тому, що вона сама змінилася. Вона стала важкою лише тому, що мед навколо неї відмовляється її відпускати. Це і є поле Гіггса. Це той самий космічний мед, який заповнює все буття. Кварки і електрони, з яких ви складаєтеся, це ті самі мухи. Вони намагаються пролетіти крізь простір, але поле Гіггса липне до них, навантажує їх, надає їм інерції. Ви відчуваєте свою вагу, коли встаєте з ліжка. Ви відчуваєте важкість ложки в руці. Але знайте правду, ви відчуваєте лише те, як сильно невидимий мед Всесвіту обхопив ваші атоми. Маса – це не те, що ви є. Маса – це те, як сильно Всесвіт чинить опір вашому існуванню. А тепер, на мить, уявіть найстрашніший сценарій. Уявіть, що поле Гіггса, цей невидимий сироп Всесвіту, зникло хоча б на 1 мільярдну частку секунди. У ту саму мить вся ієрархія світу розсипається. Все, що має вагу, миттєво стає невагомим. Електрони, які трималися за ядра атомів вашого тіла, втрачають масу. Вони більше не можуть бути закуті в ланцюги хімії. Без маси будь-яка частинка зобов'язана рухатися лише з однією швидкістю – швидкістю світла. Ви не просто помрете, ви розчинитеся. Всі ваші атоми, стіни вашого дому, гори, планети – все це миттєво вибухне і розлетиться по космосу зі швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду. Всесвіт перетвориться на сліпучий спласк беззмістовної енергії, яка ніколи не зможе знову стати чимось.
Ми побудували цей 27-кілометровий залізний майданчик, щоб доторкнутися до цього сиропу. Ми хотіли знайти ту саму ноту, на якій тримається симфонія матерії. Знайти бозон Гіггса означало зрозуміти, що ми не помилилися, що світ – це не хаос важких ударів. Це складна, геніальна математика, де кожна цифра стоїть на своєму місці. Ми стоїмо під Альпами і дивимося на результати розрахунків. Ми бачимо підпис архітектора в цих невидимих полях. Ми зрозуміли, як працює фундамент нашої тюрми, яку ми називаємо матеріальним світом. Але розібравши іграшку до цього рівня, ми побачили щось інше. Виявилося, що бозон Гіггса – це не фінал, це лише перші двері у коридорі, за яким ховається справжня темрява. І за цими дверима на нас чекає те, що не піддається ні логіці, ні математиці. Ми знайшли світло. Тепер нам доведеться зустрітися з тим, що здатне його поглинути. Розділ 4. Мікроскопічні вбивці. Ми розібрали іграшку до самого фундаменту. Ми знайшли бозон Гіггса. Ми розкрили таємницю маси і торкнулися невидимого океану енергії. Здавалося б, це тріумф людського розуму. Але за кожним великим відкриттям, за кожним кроком у невідоме завжди ховається тінь. Тінь первісного, майже дитячого жаху. Згадайте 2008 рік. Напередодні першого запуску колайдера світ занімів. Газети майоріли заголовками про кінець світу. Люди подавали позови до судів, намагаючись зупинити машину. Вчені отримували погрози. Людство, наче дитина, яка вперше побачила вогонь, раптом зрозуміла – ми збираємося гратися з силами, які не ми створили. Ми злякалися того, що може народитися в момент, коли два протони розірвуть тканину реальності. Чорна діра. Уявіть собі невидимого хижака, мікроскопічного монстра, народженого в горнилі зіткнення часток. Він не схожий на ті гігантські чорні діри, що пожирають зірки в центрі галактик. Ця істота менша за атом. Вона настільки крихітна, що її неможливо побачити жодним приладом. Але в цієї невидимої крапки апетит бегемота. Страшилки, що паралізували світ, малювали апокаліптичну картину. Уявіть собі об'єкт розміром менший за ядро атома, який має гравітацію цілої гори. Ця невидима голка не знає перешкод. Вона не зупиниться перед бетонним фундаментом колайдера. Вона просто прошиє його наскрізь. Вона почне падати. Падати вниз, до центру землі, проходячи крізь земну кору, як розпечену голку крізь шматок вершкового масла. Вона не їсть землю шматками, вона діє тонше. Вона зупиняється в самому ядрі планети і починає свій повільний, безшумний обід. Атом за атомом, протон за протоном. Кожна частка матерії, що торкається її горизонту подій, зникає назавжди, перетворюючись на чисту масу цієї невидимої точки. Ви не почуєте вибуху, ви не побачите вогню. Земля просто почне стискатися. Повільно, невблаганно. Поки вся наша планета з усіма її океанами, містами, спогадами та людьми не перетвориться на щільну чорну кульку розміром із тенісний м'яч, що самотньо виситиме в порожності космосу. Вчені заспокоюють нас. Математика каже, що цей сценарій неможливий.
По-перше, для створення навіть найменшої стабільної чорної діри потрібні енергії, які в трильйони разів перевищують можливості цієї 27-кілометрової машини. Те, що ми робимо в Альпах, це лише дитячі ігри порівняно з енергіями, якими оперує космос. По-друге, ми маємо захисника. Стівен Хокінг довів, що мікроскопічні чорні діри нестабільні. Вони випаровуються. Через квантові ефекти, які ми називаємо випромінюванням Хокінга, такі крихітні монстри мають зникати миттєво, за мільярдні частки наносекунди, ще до того, як встигнуть ковтнути хоча б один сусідній атом. Вони вибухають із середини, повертаючи свою енергію Всесвіту. Ми бачимо ці мікроспалахи в детекторах. Ми бачимо, як безодня відкриває око і тут же закриває, не встигнувши зробити жодного ковтка. Але десь глибоко в підсвідомості кожного фізика, кожного інженера, який спускається в ці тунелі, живе тривога. Ми – діти, що бавляться сірниками біля бензоколонки Всесвіту. Ми розганяємо матерію до швидкості світла і б'ємо нею в вакуум, сподіваючись, що наші розрахунки бездоганні. Ми граємося з вогнем, який колись запалив перші зірки. Ми торкаємося сил, що здатні викривляти час і розривати простір. Великий адронний колайдер – це наше вікно в безодню. І кожного разу, коли промені протонів мчать навзустріч один одному, ми затамовуємо подих. Не тому, що ми боїмося помилки в розрахунках, а тому, що ми нарешті усвідомили – ми більше не просто спостерігачі. Ми стали тими, хто вирішує, чи має реальність право залишатися стабільною. Ми дивимося в горизонт подій мікросвіту і чекаємо, що він розповість нам про наше майбутнє. Або нагадає, наскільки крихким є наш маленький ігровий майданчик в нескінченній темряві космосу. Розділ 5. Космічна стеля. Ми закінчили наше перше велике занурення. Ми розібрали цю величну іграшку майже до самої основи. Ми знайшли бозон Гіггса, ми торкнулися невидимого океану, який дарує нам масу, і ми навчилися не боятися мікроскопічних чорних дір. Здавалося б, людський геній переміг, але фізика – це жорстока вчителька. Кожного разу, коли ми відчиняємо одні двері, ми бачимо за ними ще 10 зачинених. Сьогодні ми змушені визнати, ми вперлися в стелю. Великий адронний колайдер – це вершина нашої цивілізації, але для Всесвіту це лише маленька лабораторія в підвалі. Незважаючи на всю міць 27-кілометрового кільця, ми досі залишаємося сліпими. Ми знаємо, що існує темна матерія, те, що складає 95% реальності, але ми не можемо її впіймати. Вона прослизає крізь наші детектори, наче привід крізь стіни. Ми не знаємо, чому Всесвіт розширюється з прискоренням. Ми не розуміємо, чому матерії більше, ніж антиматерії. ВАК виконав свою місію. Він показав нам фундамент, але він не може показати нам те, що лежить за наступним горизонтом. Енергії в 14 тераелектронвольт замало. Ми намагаємося розгледіти таємниці буття через запітніле скло, і це скло більше не стає прозорішим. Ми досягли краю своїх технологічних можливостей на цій дистанції. Щоб побачити те, що приховано за наступним шаром реальності, нам потрібен більший інструмент. Значно більший.
Фантасти і фізики-теоретики починають дивитися вгору, туди, де немає опору атмосфери, де вакуум і холод надані нам самою природою безкоштовно. Уявіть собі космічний колайдер. Це не просто тунель під містом, це гігантське енергетичне кільце, що оперізує цілий місяць. Нескінченна магістраль із магнітів, закована в місячний реголіт, де протони розганяються до енергій, які існують лише в серцях найпотужніших чорних дір. Або уявіть собі орбітальний колайдер довжиною в тисячі кілометрів, що кільцем охоплює нашу Землю. Машина розміром з планету. Це вже не просто інструмент, це орган зору нашої цивілізації, здатний розганяти частки до станів, які були лише в першу трильйонну частку секунди після Великого вибуху. Ми почали цю розповідь з дитини, яка розбирає іграшку. Ми закінчуємо її так само. Ми діти, які мріють розібрати на деталі самі зірки. Ми хочемо зрозуміти, з якого паперу написаний сценарій цього сну. Ми хочемо знати, чи є у цієї гри фінал, чи вона нескінченна. Ми вперлися в стелю, але це не означає, що ми зупинимося. Ми просто збираємося побудувати вищу драбину. Бо в кожному зіткненні часток, в кожному спалаху енергії ми чуємо шепіт Всесвіту. Він кличе нас далі. Він каже нам, що ми – це спосіб, яким порожнеча намагається пізнати саму себе. Колайдер може вимкнутися, магніти можуть охолонути, але наше бажання розібрати іграшку – це єдина сила, яка сильніша за гравітацію чорних дір і холод вакууму. Ми не заспокоїмося, поки не почуємо останнє слово, яке Всесвіт прошепче нам у своїй величній порожнечі. Навіть якщо для цього нам доведеться перетворити весь космос на свій ігровий майданчик.